Вітаю! Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. У Корабельному районі, в мікрорайоні Кульбакіно, поблизу старого водосховища, сталася пожежа. Повідомлення про пожежу надійшло о 13:24. По приїзду рятувальника встановили, що горить суха трава та чагарники на відкритій території площею 4,5 гектари. Рятувальники не допустили розповсюдження полум'я на лісопосадку, яка знаходилася поблизу. Гасіння даної пожежі ускладнювалося відсутністю поряд із осередком пожежі вододжерел та під'їзних шляхів, а також короткочасним поривчастим вітром. Завдяки злагодженим та швидким діям аварійно-рятувальних підрозділів, пожежу на площі 4,5 гектарів вдалося приборкати о 20:18. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Загалом на місці працювало 8 одиниць основної та спеціальної аварійно-рятувальної техніки та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Від початку поточного року на відкритих територіях Миколаївщини зареєстровано 1183 пожежі, з них 67 – в лісових масивах. За минулий тиждень зафіксовано 141 пожежу. Горіла суха трава, сміття, чагарники та хвойна підстилка. Зокрема, в лісових масивах зареєстровано 8 пожеж, 4 – в Баловно-Матвіївському урочищі Центрального району Миколаєва, інші – у Вознесенському, Новоодеському та Очаківському районах, загальною площею 7 гектарів. 3 вересня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Миколаївській області знищено 7 одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Напередодні на відкритій території у селищі міського типу Доманівка чоловік під час пошуку металобрухту натрапив на 4 одиниці артилерійських снарядів калібром 76 мм, 2 одиниці 45 мм. Пізніше небезпечну знахідку, а саме мінометну міну калібром 10 мм, виявлено під час проведення земляних робіт на території приватного домоволодіння по вулиці Новоодеській у місті Миколаєві. Боєприпаси знищено шляхом контрольованого підриву. Рятувальники Миколаївщини звертаються до жителів та гостей міста. Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, не наражайте себе на небезпеку та одразу ж повідомте про це за екстреними номерами 101 та 102. І на цьому ми завершуємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.